Ураган Ірма, що нестримно насувається на Кариби та США, показали з космосу. Це вже другий тропічний циклон услід за буревієм Гарві, який ще може накоїти чимало лиха на півдні Америки. Швидкість вітру Ірми – 280 км за годину. Стихії присвоїли найвищу, п'яту категорію небезпеки. В очікуванні негоди у Флориді оголосили надзвичайний стан. Люди запасаються харчами та товарами першої необхідності. Насамперед люди скуповують воду, а ще консерви, напівфабрикати, готову їжу та торти. Дуже багато тортів, а також засоби для прибирання. Флорида відома умінням добре готуватися до природних лих. Ми поки що не знаємо, чого чекати. Маємо молитися, що все обійдеться, але готуємося до найгіршого.